У большинства сидящих есть здесь дети, родные и близкие. Можем ли мы сказать, что наши дети, наши родные и близкие, выходя на улицу, даже перемещаясь по тротуару, либо перемещаясь по городу на своем транспортном средстве, на машине, в безопасности. Притом они будут соблюдать, если даже они будут соблюдать все правила дорожного движения, будут ли они в безопасности вот с такими водителями? Конечно, нет. Плідно спілкуємось з громадськістю, яка надає відео порушень в місті. Дуже плідно співпрацюємо з центром 077, які так само надають відео правопорушень. І потім мої інспектора шукають людей, які порушили, які водії, які були за рулем даного транспортного засобу. Проблемне питання дійсно це значно короткий і передбачений законодавством термін адміністративного затримання. По-друге, хочу звернутися до всіх громадян, до всіх представників організацій, яких небайдужих до зазначених питань. Необхідно пам'ятати, що всі відомості, всі факти, правопорушення, які фіксуються на території міста Одеси, або є предпосилки для їх виникнення, необхідно одночасно, своєчасно, правильно кажучи, інформувати на спецлінію 102. Звичайно, я підтримую начальника управління патрульної поліції і дякую місцевим органам влади за ту роботу, яка проводиться з документування таких правопорушень з використанням відео спостереження. Я думаю, наше співробітництво, воно має бути постійно. Тому я прошу ще раз наші протокольні служби, якщо ви не відмовляєте, щоб наші зустрічі проходили з певною періодичністю, я думаю, що раз в місяць нам би не помішало знаходити час, зустрічатися, обмінюватися. Тим більше в передвір'ї курортного сезону, де нагрузка на всі органи правопорядка зростає в рази. Одеса – наш дом, і ми самі повинні в ньому навести порядок. Обеспечить работу, жизнедеятельность города, спокойную, стабильную, и самое главное, чтобы люди в нашем городе чувствовали себя в безопасности. Кто-то никто не хочет, то баламутит воду, значит, нужно принимать ответные меры. Серьезных порушений, вони складаються, чи можна його побачити влітку, бо як в Одесі почнеться туристичний сезон, привезти це все до того року, просто в... Якщо також ми будемо далі розбудовувати стані сп'яніння, це буде засоби і обговорити обов'язково. Дякую. От, ну чому то не знаходиться під частини? Організувати свою роботу. Якщо... Ні, я зрозумів, я не к тому говорю. Я говорю... Говорить у нас, як правильно сказав, і Олександр. Я сам... знаю, ну, я родился в Одессе. С теми же там дрифтами. Також і камери, якщо ми кажемо про...